Прорив у медицині здійснили американські вчені. Їм вдалося виростити зі стовбурових клітин людський хрящ. Той, що знаходиться у вусі, якщо його пошкодити, вилікувати не вдасться. Раніше пересадку робили від донора, а тепер кожен пацієнт може отримати новий із власних тканин. Ще недавно вченим не вдавалося виростити достатньо твердих хрящів. Нові дослідження довели, треба лише не поспішати і дали клітинам час. Зараз вушні хрящі пробують вживити людям. Ми знаємо, що стовбурові клітини можуть перетворюватися на кістки, хрящі, жирові тканини. Тому і використовуємо їх для новітніх технологій. Проблема лише в тому, щоб відтворити процес розвитку клітини так само добре, як він відбувається на зародковому етапі.